Завершилися 10-ті міжнародні літні студентські школи в Тернопільському державному медичному університеті імені Івана Горбачевського. Майже 100 студентів-медиків із різних країн світу обмінялися досвідом. Це єдина в Україні школа навчально-розважального формату. Наша знімальна група відвідала теж медичні студії. Неформальне спілкування, дискусії, змагання та відпочинок – ідеальний формат, аби закріпити знання, здобуті студентами під час навчання. З цією метою 10 років тому у Тернополі започаткували літні медичні школи. Сьогодні це один із найбільш рейтингових проєктів серед медичних закладів. Наприклад, аби студіювати, треба вільно володіти англійською. Також організатори звертають увагу на лідерські якості учасників, їхні захоплення тощо. Адже програма орієнтована не тільки на збагачення професійних навиків, а й творчих. У нас вже побували студенти з Сполучених Штатів Америки, студентів з країн Європи, Австрії, Чехії, Словаччини. А цього року ми приймаємо, гостинно приймаємо в нашому навчально-виробничому комплексі «Червона калина» студентів з Польщі, з Грузії та студентів з Болгарії. Родзинка проекту – сучасні підходи до лікування невідкладних станів та екстрена медицина. Власне те, що сьогодні найбільше болить на сході України. Знайомтеся, гостя із Польщі, студентка Вищої школи безпеки Івона Граматика. Її майбутня спеціальність буквально називається «антитерорист». Я антитерорист. У нас обози один раз в році. Ми там тренуємо різні ситуації, наприклад, позискання людей, яких терористи заключили. Да. Но мы много, у нас много занять в терене. Мы тоже много работаем вместе в группах. Тоже мы учим теоретические задачи, но мы много-много в группах делаем. Георгій Чоладзе приїхав із Грузії. Аби пройти відбір, потрібно було добряче наспіватися, жартує співрозмовник. Адже із Тбілісі було багато охочих відвідати Україну. Ми дуже схожі друг друга. Грузія і Україна. Такий у нас є бойовий характер. Ну, да. І ще, ну, схоже, да. Медицина теж схожа. У нас є однакові факультети і все, все. Ну, мені кажеться, що та, у вас дуже красиві дівчатки. І найприємніші моменти – волейбол, теніс, плав по Дністру, відвідини музеїв, дискотека та чаювання. 10 днів проминули швидко. Враження ж додаватимуть снаги до інтенсивного навчання.